Негода у західній частині американського штату Пенсильванія уже забрала життя однієї людини. Відомо, що у цьому регіоні пройшов сильний шторм. Тіло 64-річної жінки знайшли на дорозі після того, як її змило раптовою повінню. Окрім того, через сильні дощі виникли повені і в південній частині штату Техас. Зазначається, що у деяких районах випало до 38 сантиметрів опадів. На відео видно, як вода на вулиці просто змиває автівку.